Привіт, мої дорогі друзі. Я хочу сьогодні відповісти на питання, бо я вважаю, що дуже важливо відповісти на ті питання, бо їх було багато до попереднього блогу, до одного з останніх блогів, скажімо, там, де я назвав його провокативною назвою «Київ – місто без вулиць». І він набрав багато лайків, багато переглядів, але в той же час набрав якусь таку велику суму дизлайків. І судячи по коментарях, які, скажімо, повторювалися за своїм змістом, я зрозумів, що треба на це відреагувати, тому сьогодні відповіді про цей блог. Якщо ви не дивилися цей блог, обов'язково перегляньте, а тоді повертайтеся, або як хочете, можете спочатку подивитися відповіді, а потім для інтриги, а потім подивитися сам блог. Поїхали. Сюрпризом для мене стало кількість дизлайків на блог про Київ місто без вулиць. На 1000, скажімо, лайків до цього блогу я отримав десь порядка 55 дизлайків. І, в принципі, я до такого не звик, бо переважно на 1000 там виходить 10-15 дизлайків, скажімо, в попередніх блогах. А тут я потім, почитавши коментарі, я зрозумів, звідки ноги ростуть. Отже, чим я образив? Значить, Алекс Ірпенський, дізлайк, ледь додивився до кінця. В кожному місці є свої мінуси і свої плюси. За 40 хвилин не почув жодного позитивного слова про Київ. Щоб довести інфраструктуру міста до європейських стандартів, треба влити десятки ярдів баксів. Не треба порад, допоможіть грошима. Власне, з вами дозволю не погодитися, тому що я показував блог, обов'язково подивіться про вулицю Пушкінську, де залили 140 мільйонів гривень. Це уму непостижима сума за те, що ви, от, кияни, отримали з поліруваними гранітними бордюрами, з стовпчиками з нержавійки, з невирішеними питаннями велоінфраструктури, яка просто як така, знаєте, як стрічка мантра така, типу, от, ви хотіли велоінфраструктуру, нати вам, але ви потім мусите приїхати до підземного переходу і піти, взяти ровер на раму на плече і піти в підземний перехід. Невирішені перехрестя, тобто реально бред-бредський, тобто питання паркування теж дуже сумнівне і так далі. І, власне кажучи, що в Києві є величезний бюджет, і величезний бюджет капітальних ремонтів і нових проєктів, і є прекрасні ініціативи, є агенти змін, є хлопці, які проєктували площу контрактову. Контрактова площа – феноменальний проєкт, давним-давно зроблений, ніхто його не втілює. І, власне кажучи, але стовпчики з нержавійки нормально пиляємо бюджет так, якби, кожний день. Тому я Київ обожнюю, в мене там маса друзів, в мене там куми є, в мене є маса знайомств, в мене є певний бізнес, так само тепер там справи. І я не можу про урбаністику Києва дійсно сказати нічого хорошого. Тобто, крім острівців приватних забудовників, як Юніт Сіті, наприклад, так? Ну, це є не то, що крапля в морі, там, це є роса в океані, розумієте? Крапля роси в океані, потреб. Тобто побутової урбаністики в Києві нема. Але зрештою, якщо ви мене переконаєте, напишете мені, подивись сюди, поїдь туди, я обов'язково поїду і зніму, і похвалю. Ну, наразі, типу, я в своїй масі Київ показую всім містам України жахливий приклад. Люди, які пишуть ДБН, живуть в цьому гімні, вони його придумали, вони його туди написали, і нема нікого, хто хоче це питання зрушити. На жаль, за півроку моєї посади в міністерстві я цього зробити не встиг. Хоча в плані календарному зміни ДБНу до ДБНу вулиці дороги було в мене, можу показати вам календарний план, щоб ви в тому переконалися. Ну, або повірте на слово. Георгій Курган, не подобається, ніхто нікого силою не держить. Ну да, дійсно, типу, тобто, позиція така, що ми так звикли жити, і нам це подобається, і типу, вам не подобається, валіть нахер з Києва, да? Тобто, але хочу вам сказати, що Київ – це столиця, і на неї право має кожен громадянин України. І це не є місто в собі закрите, яке, скажімо, якби Київ робив тільки політику, скажімо, в себе, то добре, нам не подобається, ми поїхали жити в Берлін чи в Відень. Але коли це є столиця, яка має масу чиновників, зі всієї країни приїжджають спеціалісти на наради, зрештою, центр діловий України. І тому я перепрошую все-таки, але ну, я маю право про це говорити, так як і кожен громадянин України. Тому слухайте критику і прислухайтеся. Основний момент, який я відчув, це таке протистояння і ревність до Львова. Типу,
От якийсь там Тимур Вінніпух пише: ви во Львові давно били, то же самое, даже хуже, а жопа в столице, только из-за понаехавших, строят для вас же все, кому не лень, а вы тоже гребете квартиры в комплексах ужасного качества и от застройщиков ничего не требуете, аби взять что-нибудь. Ну, я зараз у Львові, не то, що там давно був, я зараз у Львові, я вам твердо можу сказати, що так, у Львові і краще. І тому і в мене таке враження, що ви не були давно у Львові, тому, якщо цікаво, можу дати список вулиць, якими пройтися після ремонту і подивитися, як місто, скажімо, себе поводить. Нема ідеальних, скажімо, рішень, але є дуже багато цікавих, правильних, скажімо, початків. А що стосується понаїхавших, то ще раз повторюся, що можна подумати, що їдуть тільки з Львова, понаїхали до вас в Київ, так якби, і можна подумати, що кияни не купують квартири, не думаючи про, скажімо, думаючи про урбаністичні якісь тематики. Ну, це смішний коментар, так якби, я думаю, що ви зі мною, решта глядачів погодиться, так? І, власне кажучи, таких от, скажімо, хейтерів на тему ревності Львів-Київ виявилося десь порядку 55 людей. Ревність була ще не тільки до Львова, ще ревність зустрічається до Європи. Типу, що, типу, нахер нам Європа, ми тут всі самі взагалі розумні, типу, та там теж у них проблеми, і взагалі, типу, за що нам все. Так, якби, такі коментарі теж зустрічаються. Ну, як кажуть, це YouTube вільний для коментарів і думок, тому будемо і такі коментарі, ну, скажімо так, брати до уваги. Натомість є коментарі львів'ян, які жили в Києві і повернулися. От Соломія Кровець пише: повністю підтримую все, що ви сказали, і показали у відео. Сама переїхала зі Львова в Київ минулого року по роботі, почала замічати всі ці проблеми буквально з першого місяця життя в Києві. На жаль, Київ дійсно непридатний для пішоходів. Я, як людина, яка ніколи не хотіла мати власне авто, сама почала задумуватися, що без авто в Києві не вижити, боляче спостерігати загальну занедбаність міста і тотальну байдужість до навколишнього середовища. Хочеться переїхати назад до Львова і досвід життя в Києві забути як страшний сон. Наталія Тигай. Під враженням вашого відео прийшлася Львовом і мені все довкола сподобалось, чи не вперше. Дякую вам. Євген Еускаді. Юліане, спробуйте зустрітися з радником мера Кличка Максимом Бахматовим. Заодно знімете черговий випуск, донесіть йому це все. Якщо знайдете спільну мову, то скласти якийсь план по рятунку Києва, тому що рятувати потрібно вже давно, потрібні саме дії, а не слова. Дякую. Дякую вам за коментар. Насправді, ну, дивіться, я не знайомий з Максимом Бахматовим, я подивився кілька його блогів, вони дуже розважально такі смішні, іронічні, цікаві. Потім мені трошки ця манера мене знудила, тому що, звичайно, що коли є радник мера, він мусить загравати, робити все, щоб ви любили мера, і так, якби, таку безпосередність в поведінку такої безпосередньої людини постійно застосовувати. Я думаю, що міська рада, ну, КМДА, скажімо, київська адміністрація, є настільки важким таким потягом, який їде по інерції, що навряд чи Бахматов щось сильно там поміняє, скажімо, чесно кажучи. А от претензії суспільства і думка здорова киян, як мешканців, які розуміють, що вони хочуть, оце може дійсно вплинути на будь-яку владу. Тому я для вас роблю більш, скажімо, професійні блоги, більш вузькотематичні, можливо, довші блоги, не такі розважальні і анімовані всякими хохмами, приколюшечками і так далі. Тому що мені важливо не вам подобатися, а мені важливо, щоб ці речі, в яких я абсолютно впевнений і переконаний, ви зі мною розділяли. І ми колись разом змогли це втілити в будь-якому місті. Оце моя ціль, і тому наразі, якщо буде, скажімо, запрошення від Бахматова, то я задоволенням з ним зніму блог. Але такої цілі їхати до нього, напрошуватися, щоб йому розповісти. Є маса книжок, які, я думаю, він так само читає, і там все давно написано. Так, Володимир Єніч питається, якраз за часів Кличка з'явилися перші більш-менш масштабні якісні проекти громадського благоустрою.
першу чергу значна кількість парків. Ще роки зо три тому про ці речі взагалі ніхто не думав. Ну і слава Богу, якщо є позитивні зміни, я ж не є блогер, який критикує Кличка. Я його знаю особисто, бачив не раз, і мені симпатичний він, як чоловік, і наш гордість, боксер, скажімо, і так далі. Але глобально, скажімо, в Києві погано. Так, якби, якщо є якісь, скажімо, десь парки, причесали, порятували, слава Богу. Що робити з ганками сталінських споруд? Нерідко там купа сходинок, чи можна якось це виправити? Це взагалі питання не тільки про сталінські споруди, питання до багатьох класичних об'єктів, які мають сходи, там, гранітні такі цілі композиції. Звичайно, що є, що можна, є заходи, які дозволяють це зробити. На цих зображеннях можете бачити приклади з Європи, як до історичних будинків роблять класні пандуси або якісь, скажімо, прилади для електричні, для людей з інвалідністю, з інклюзивними вимогами. От, тому все можна, якщо до цього прикладає руку, скажімо, дійсно людина, яка думає про ту потребу і має якийсь елементарний смак. На жаль, у нас переважно це так два швелера кинули, типу, на сходи, каже, нате вам, типу, от це нормальна тема. Дуже слушне питання задає Олександр Мельничук. Хтось колись підраховував приблизний бюджет, аби привести Львів у порядок, саме з точки зору побутової урбаністики, і чи є якісь спеціально навчені люди, які є закріплені за якимись районами Львова, що працюють над побутовою урбаністикою в проектному режимі. От є проект, от на нього треба стільки грошей, як взагалі такі бюджети плануються? Ви абсолютно слушне питання задаєте, це питання не тільки для Львова і Києва, а для будь-якого міста. В нас всі зараз вже часу люблять говорити, чому не люблять, чому у нас не будуються розв'язки, де дороги згідно генплану міста, генплан чому не виконується. Так от я хочу сказати, що ні один генплан України, я можу дати оцю праву руку на відсіч, не виконується в Україні. Тому що його, ну, скажімо, в ньому економічної підоснови, соціальної підоснови, мається на увазі з точки зору обговорення ідеології міста суспільством, нема. І переважно це є замовлення на тендерній основі якомусь проєктному інституту, він там сидять сивочолі такі потужні мудреці, там, лаврські старці, які сидять і малюють конюшини, такі от розв'язочки. І от малюють різні, скажімо, кільця навколо там, і думають, що це все буде класно. І бюджет цього генплану порахувати практично неможливо. Там є такі кошторисні вартості, мільярди якісь незрозумілі. Але ви розумієте, що коли генплан розраховується на якісь там 5-10 років, то міняються економічні ситуації, міняється, ну, там зараз коронавірус, так, там міняються парадигми, міняється бізнеса, міняється взагалі курси валют, в кінці кінців, типу економічні стани, політичні стани в країні. І тому, власне кажучи, Європа перейшла на інтегровані концепції розвитку. Тобто на 5 років рахуються рани в місті, які треба обов'язково залікувати, рахується їхній бюджет, потім цей бюджет, скажімо, ті ранки, скажімо, ще просіюються, ті проекти, тому що ми не розуміємо, що бюджет міста, наприклад, там 10 мільярдів євро, а нам треба 20 на всі ці хотілки. Відповідно, ставлять пріоритетність і так планується, то, скажімо, відверто, у Львові так ніхто не робить. І ні в одному іншому місті. Ну, по крайній мірі, я таких планів щодо урбаністики і кошторису я не бачу. Просто кажуть депутати, ну скільки дамо зараз там на капітальні ремонти вулиць? Там? Стільки-то. А да, нам треба поасфальтувати вулицю Хуторівку. Скільки? 20 мільйонів. Давайте голосуємо. Розумієте, це завжди йде через таку, за перепрошенням, сраку, тому що така традиція політична. І взагалі українці стратегічно мислити, скажімо, не навчилися, на жаль. І політичні уподобання також про це свідчать. Є коментар про те, що я анонсував, що моя поїздка Києвом автомобілем буде паралелі з іншим блогом, таку саму поїздку вулицями Граса. І тут же я отримав коментар, що брати Грас для порівняння з Києвом не виходить, бо перший не є столицею. Київ потрапив в зачароване коло, більше автомобілів, менше місця для пішоходів, менше місця для пішоходів, відповідно більше для автомобілів.
Насправді не погоджуюся з вами, тому що я з задоволенням проїдуся вулицями, коли відкриють карантин, я проїдуся автомобілем по Берліну, по Відню і, можливо, Лондоном, якщо вдасться, щоб відчули столичні масштаби. Але це не зачароване коло, це спокійно робиться політика по покращенню, по розвитку громадського транспорту. В Києві є величезний потенціал вулиць, ширина вулиць дозволяє зробити просто неймовірні перетурбації для того, щоб люди пересувалися швидше. Тільки треба дозувати в'їзд в центр автомобілів і це робити дуже спокійно в Києві з його бюджетами, це можна зробити за 5 років, повірте мені. В Києві є маса офісів європейських донорів, які фінансують своїх спеціалістів, консультантів за їхні ж гроші, лиш би була політична воля. Тобто зараз я розумію, що коли більшість людей, скажімо, типу, уявляє собі, коли бачить вулиці, що все в автомобілях, і тому це більшість людей їздить на автомобілях. Я ніколи не пересяду свого Мерседеса там, типу, чи Рендж Ровера в метро, ви що, це ж якби це для мене просто крах житті, типу, да? Тобто цю парадигму треба змінювати. На цим треба працювати, треба робити круті зупинки, громадські класні простори, щоб я відчував себе в центрі, не в центрі Києва, не в оточенні мафів, так якби опльованих з сигаретами і з кавою. Розумієте? Я відчував себе як на Олександр Плац чи на Потсдамер Плац в Берліні. І чомусь, коли люди на громадських просторах Лондона, стоять мільйонери, да, їм не западло проїхати в метро. Тобто все міняється, насправді ці проблеми Європа пройшла. Це треба просто політичну волю і не більше. А грати треба подивитися просто для прикладу, бо люди ті самі, автомобілі ті самі, а політика інша, розумієте? Просто подивитися, вам все стане ясно. Павленко Семен пише, аж больно смотреть, скільки літ друзям і знайомим говорив, що Київ – лучший город міра. За последние несколько лет уже стыжусь этих слов. Спасибо большое за видео. Та насправді не треба стидіться. Насправді Київ дійсно один з найкращих міст Європи і світу. І його потенціал просто не відкритий. І рельєфи, скажімо, Дніпрових руч, і острови на Дніпрі, і саме Дніпро, скажімо, сам Дніпро як річка, і мости, тобто там потенціалу в Києві ще дуже-дуже багато. Просто треба поміняти, ну трошки поміняти парадигму, і ви, кияни, просто мусите це вимагати. Тобто збирайтеся, говоріть, поширюйте це відео, спілкуйтеся. І коли це буде армія, критична маса набереться. Критична маса – це всього-навсього активних 10-15% населення, повірте мені, що все дуже швидко поміняється. Тому давайте на цьому і завершимо. Я вам дякую за перегляд. Я вдячний за таку кількість коментарів. Вибачте ті, кого, скажімо, коментар не зміг відповісти, бо то займе 3 години. Власне кажучи, будьмо урбаністами і думаємо про комфорт в своїх містах. Думаємо більше категоріями, власне, спільних цінностей, спільних просторів. І все тоді в нас потрошки цеглина за цеглиною стане набагато краще. Дякую вам, до наступних зустрічей. Підписуйтесь на канал, обов'язково лайкніть, це важливо для просування блогу вверх. Тому я для вас готую наступний, щоб ви знову поширили і лайкали. Побачимось.